На цю хвилину через лікарню пройшло 46 пацієнтів загалом, частково через приймальний покій, частково через травматологічний пункт, 9 з них госпіталізовано і 3 у важкому стані. Вони переоперовані, зараз ще закінчуються операції, надана вся необхідна, необхідний об'єм медичної допомоги. На сьогоднішній день всі лікарі працюють, всі завідувачі відділень на місці, адміністрація теж працює, надається всебічна медична допомога, всім, що необхідно, ми забезпечені, тому працюємо. Із тих, хто поранений, слава Богу, всі живі, ці 3 важких пацієнтів теж в стабільному стані, тому будемо сподіватися, що з ними все буде в порядку. Здебільшого це кінцівки, це поранення тулубу, це є проникаюче поранення черевної порожнини, тобто все, що зв'язано з осколками, все, що зв'язано з травмами такого роду.